тільки один спосіб уникнути критики – нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Але мої гості – вони інші. Тарас Грень, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. Закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка, юридичний факультет. Спеціальність – правознавство. Та Львівський регіональний інститут державного управління Національної академії управління при президентові України. Спеціальність – державне управління. З 1996 по 2015 рік робота на різних підприємствах та адвокатська діяльність. З 2015 по 2017 рік перший заступник начальника головного територіального управління юстиції у Львівській області. З 2017 по 2018 рік начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Івано-Франківській області. З 2018 по 2019 рік начальник головного територіального управління юстиції у Чернівецькій, Волинській та Львівській областях. 2019 рік – начальник юридичного управління апарату Львівської обласної державної адміністрації. 2019 рік – заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. Вітаю, Тарас. Вітання, пані Галина. Ви – людина з приватного успішного бізнесу. Яким чином ви опинилися в обласній адміністрації? Ну, ви знаєте, якщо от зараз прослухати всю історію, так, коли її проходиш самостійно, це, ну, напевно, відчуття одні, так? А коли формально воно сухо сформовано в порядку умовно-інформативної довідки, ну, напевно, відчуття зовсім інші. Яким чином сталося? У 2015 році, напевно, змінилися пріоритети в тому житті, так? Тому що до того часу багато чого було зроблено і багато чого було досягнено. І, ну, і об'єктивно сталося таке питання, що хотілося чогось іншого. І склалися таким чином обставини, що я попав на державну службу. Звичайно, це був досвід колосальний в тому розумінні, що все життя я був умовно по іншу сторону барикад, так, і відповідно зараз я став державним службовцем. Так, саме державним службовцем. Ну, але ніколи не жалію за те, що зроблено, бо з одного боку воно в минулому, так, а з другого боку треба просто зробити висновки. Були ті люди, які вас підтримували? Тобто я маю на увазі ті, які, ну, скажімо так, впливали на ваше рішення, що ви пішли у державну службу? Ні, таких конкретно людей не було. Складалися обставини так, коли хтось міг за мене сказати, що це хороший професіонал. Тому якщо говорити про об'єктивність чи суб'єктивність, так, то суб'єктивності не було, були об'єктивні обставини, коли я формував ті чи інші речі, так, і коли я просто робив роботу. Якщо сказати, чи є хтось за мною, який мене, вибачте за такий термін, пхає, так, ну, то, вибачте, такого немає. Ну, відверто, поза очі таки говорять, що є такі люди, так? І, скажімо, ваша робота в юстиції, ну, ваші переходи з різних областей, але це були топ-посади, тобто в юстиції, так? Говорили про те, що, поза очі, про те, що є такі люди, які вас підтримують і хочуть, аби ви прийшли у Львівську область. І ви таки прийшли на посаду у Львівську область. Але, тим не менше, ви побули керівником територіального управління юстиції і перейшли на нижчу посаду в обласну державну адміністрацію. Говорили про те, що були якісь нюанси, які стосувалися якоїсь такої специфічної роботи, що не сподобалось міністру юстиції, так, якісь були перевірки, щось було не так, і ви тому перейшли в обласну державну адміністрацію і очолювати юридичний департамент. Правда це, неправда? Звичайно, що неправда. По одній простій причині. Якби таке мало місце, так, то об'єктивно по мені би були прийняті ті чи інші кадрові рішення, так? Чи по мені би було прийняті ті чи інші рішення в порядку правоохоронних органів. Очевидно, того немає. І, очевидно, ця інформація, ну, я не скажу, що вона коректна-некоректна, так, ну, але вона не відповідає дійсності по тій причині, що зараз я є тут, зараз я є перед вами, і прямо, як ви кажете, відверто розказую про ті чи інші обставини. Okay. А на рахунок, от зразу, на рахунок, умовно, з 15-го року по сьогоднішній день, я вам скажу такий дуже маленький, але для мене був лакмусовий папірець і конкретний приклад. Був період часу, коли я був в Івано-Франківській області, і мені мій трудовий колектив сформував, ну, як це, грамоту, подяку, ну, напевно, в порядку жарту, чи це було просто в порядку якоїсь
якоїсь інформативності. Ну і до сих пір я вважаю цю оцей листочок найбільшим моїм досягненням. Так, і цей листочок звучав так: що грамота керівнику, начальнику регіонального відділення фонду державного майна по Івано-Франківській області за повернення віри трудового колективу в існування адекватного начальника. Воно, звичайно, смішно, але з іншого боку, це, як на мене, є найбільше моє визнання. Тому нехай за мене говорять мої справи, а питання домислів, історії, лірики чи безпосередньо емоцій – це вже питання не тут. Ви зараз на посаді уже заступника голови ОДА, так? Вас подавали не зразу серед усіх кандидатів. Ви прийшли фактично в самому кінці, так? Фактично останнім. От передостаннім, так? І ваші напрямки зараз роботи доволі складні. Тобто це фактично вічний головний біль всіх голів ОДА. Саме так. Тобто це є соцзахист, це є дороги, це є маршрутки, ну це є складно. І от сьогодні ми просто зараз в ефірі поговоримо про, можливо, незручні, якісь я буду задавати питання, але я хочу, аби люди їх чули, знали. І я думаю, що вам також, напевно, варто би було відверто про це говорити. Ну давайте почнемо соцзахисту, так? Вчора публічно, при всіх, в соціальних мережах була поширена інформація про те, що соціальний захист не закупив квартири за кошти, які були виділені з державного бюджету для атовців. Грубо кажучи, кошти повернулися назад у бюджет. Особисто я знаю правду в цій ситуації, так? Але я хочу, щоб ви її сказали. І ми, напевно, в ефірі для людей відкриємо очі на багато яких речей, так? Ну, давайте таким чином. Перший блок питань. Я закликаю говорити правду, так? І зараз я в прямому ефірі говорю правду. І, відповідно, другий блок речей, я закликаю говорити речі на принципах взаємовідповідальності. Найпростіше всього сказати, що все погано. Але у відповідь я кажу, без питань, давайте робимо ліпше. Скажіть, як зробити. Тепер на рахунок конкретики стосовно тих грошових коштів. Станом на сьогоднішній день ця програма, про яку писалося в Фейсбуці, містить рядочок порядка 8,5 мільйонів гривень, 8400. З них на сьогоднішній день ми використали більше ніж половину, близько 52-53%. І до кінця року ми використаємо її, умовно, там, на порядка 80%, 80-90%. Чому? Чомусь дописувачі не говорять про те, що дана програма – це не є програма купівлі одноосібно відділом соціального захисту. Це є програма співфінансування. І вона передбачає безпосередньо кошти обласного бюджету в розмірі не більше 25%, кошти місцевих бюджетів органів місцевого самоврядування в розмірі близько 25% чи більше 25%. І решту людина має сама доплатити, це є кошти безпосередньо хлопців, які є відповідними суб'єктами даної програми. Тому говорити, що все питання залежить від соцзахисту і, умовно, керівник соцзахисту неналежно використовує ці кошти, при всій повазі, некоректно. Більш того, закликаю в прямому ефірі, щоб люди, які про це пишуть і публікують цю інформацію, кинуть офіційний запит, їм прийде офіційна відповідь за моїм підписом, де будуть ці речі розписані. Ну, виключно з метою отримання правдивої ситуації і правдивих умов фінансування тих речей. Тому, напевно, найлегше всього зманіпулювати тою чи іншою історією. Але, знову ж таки, закликаю говорити правду. Тобто, давайте просто коротко для глядачів. Тобто, що таке співфінансування? Співфінансування – це три частини. Людина дає кошти, раз. Держава дає кошти, два. У вашій особі обласний бюджет. Обласний бюджет, так? І третє – це районний рівень дає кошти. Якщо так, людина чи районний рівень не мають коштів, грубо кажучи, ви ці кошти виділити вже не маєте куди. І звичайно, вони просто не проплачуються. І, відповідно, власне, це йдеться про ці кошти, які потім можуть бути повернуті в бюджет. Саме і тут не можна говорити про відповідальність тільки керівника соцзахисту, так, яка повернула кошти, вона не мала просто куди їх дати, тільки через те, що або людина не мала тих коштів, або соцзахист не мав. Саме тут і полягається оця своєрідна така маніпуляція. Так? Кошти не йшли і не поверталися, вони зараз знаходяться в бюджеті. Тому що ті кошти підуть тоді, коли вже буде умовно готовий весь процес, так як ви кажете, і безпосередньо кошти людини, і безпосередньо кошти органів місцевого самоврядування, і безпосередньо наші. Тому тільки одномоментні речі і одночасні речі в частині проплати, вони тоді актуальні. До тих пір, поки цього немає, говорити про ці речі, вибачте, є некоректно. Некоректно – це дуже м'яко сказано. Як на мене, мені здається, що за такі треба все-таки
бути до кінця чесним, та і все-таки декому варто би було вибачитися за просто, ну, в принципі, це брехня. Ну, це питання особистості. Добре, поговоримо знову ж таки про соцзахист, але вже про той проект, який буде реалізовано. Я впевнена в тому, що буде він реалізований, просто це питання часу. Тобто це комплексне рішення для особливих діток, діток з інвалідністю, так? Тобто трошки більше розкажіть про цей проект, який буде реалізовуватися на теренах Львівщини. Мова не тільки йде про діток, мова йде про умовно людей, які вже досягнули 18 років, і ми говоримо про комплексний підхід в частині реабілітації, комплексний підхід в частині дошкілля, в частині навчання, в частині профпреорієнтації і тому подібних речей. Ми говоримо про так званий проєкт Марії Покрови, так, і ми говоримо про те, що на базі відповідного установи ми створимо оцей заклад, який насправді має бути пілотним і показовим на всю Україну, в частині сформування загального комплексу. У нас зараз є проблема в тому, що дуже багато закладів чи дуже багато умовно установ, вони роблять півроботи. Що я маю на увазі? Результат дає система. Так, а система це починається від дошкілля умовно, так, і закінчуючи вже, для прикладу, профосвітою для дорослої людини. Якщо ми забезпечимо, коли ми забезпечимо от весь цей ланцюжок, тоді це буде ефект. І тоді саме це якраз і сформує цю систему. І коли ми говоримо, для прикладу, про конкретний заклад, ну умовно. Загальна площа близько 2500 метрів, кількість діток, які там час від часу, ну не час від часу, а не постійно перебувають близько 60. Ну, при всій повазі, це очевидно є неефективне використання ресурсів. Давайте ми зразу просто в ефірі зараз заспокоїмо тих людей, які працюють в тому закладі. Тобто ніхто цей заклад не збирається закривати. Тобто, грубо кажучи, цей заклад навпаки буде доповнено більш функціональним комплексом, який буде існувати на базі соцзахисту, так, де буде вже різна категорія дітей, де будуть надаватися різні корекційні послуги, такі, які, в принципі, ще, ну, я не впевнена, що є взагалі на території України. Це перший показовий цей проект, так? І, грубо кажучи, всі залишаться при роботі, і мало того, тої роботи буде ще значно більше, і більше діток зможе бути залучено до тих речей. Це навіть не обговорюється, тому що я наголошую, я ж недаремно озвучую конкретику в частині площі, в частині діток, в частині персоналу, так? Жодним чином не стоїть питання про закриття цього закладу. Це є виключено. Інше питання, що стоїть питання про реорганізацію, доповнення, збільшення і формування саме єдиного підходу і єдиної системи. Наголошую, тільки система дасть результат. Разові кроки, разові інвестиції, разові субсидії, вони можуть дати тимчасовий результат, який в кінцевому варіанті пропаде. Чому? Тому що, повторюся, тільки комплекс може дати позитив. Ну, ми мусимо також закликати і депутатів обласної ради пізніше, звичайно, проголосувати за всі ці рішення, тому що, власне, на них буде основна відповідальність. Все, що можна буде пропрацювати з боку держави, так, з боку обласної адміністрації, це, я думаю, все буде виконано. От маленька ремарка. Саме зараз ми знаходимося на стадії розробки детального, конкретного плану дій, починаючи від зарплат, закінчуючи матеріально-технічним забезпеченням, умовами, суб'єктним складом, безпосередньо весь процес, чи вся дорожня карта, яким чином ми це будемо робити. І однозначно це питання не тільки обласної адміністрації, це питання комплексного підходу. І громадських організацій, і адміністрації, і безпосередньо депутатів всіх. Дороги. Це також дуже специфічне питання. Чому в департамент дорожнього господарства заключає угоди на, скажімо, не капітальне будівництво доріг, а на, ну, грубо кажучи, виконання тимчасових, так? Тобто, грубо кажучи, латання ям до 21-го року. Це незаконно. Я знаю про такі рішення. Чому так відбувається? Ну, давайте почнемо з того, що у нас в області діє програма умовно обласного бюджету, яка не є однорічна, так, вона є на 2-3, і, перепрошую, і вона продовжується, якщо я не помиляюся, до 24-25 року. Але всі угоди, які укладаються, вони не укладаються одноосібно. І вони не укладаються з позиції без публічності. Для прикладу, всі речі, які укладає департамент, вони належним чином проводяться через систему ProZorro, вони абсолютно відкриті і тому подібні. Але до 21-го року, от в чому нюанс, через тендери, але до 21-го року, це незаконно. Дивіться,
Коли у нас є програма і є фінансування, коли безпосередньо оголошується самостійна закупівля, там є умови тих закупівель. І коли ми говоримо про закупівлю, вона не є, вона в першу чергу прив'язується до фінансування. Для прикладу, на цьому тижні буде оголошена закупівля на обслуговування на осінньо-зимовий період і на обслуговування доріг. Звичайно, питань, хто виграє, яким чином, це питання не наше, тому що, наголошую, позиція є публічна і відкрита. Ніхто ж, для прикладу, не ставить питання, які технічні, які техзавдання сформовано для обслуговування. Так? Безпосередньо люди, які розказують про ті чи інші, скажімо так, зловживання чи порушення, вони не вникають в суть технічного завдання чи яким чином воно має зроблено бути. А якщо ми говоримо про 21 рік, то зараз буде укладена угода, якщо безпосередньо вся процедура пройде, на зимовий, осінньо-зимовий період зараз і на початок 2021 року. Тому, тобто поточні ремонти до 2021 року таки будуть укладатися? Більш того, вся інформація, для прикладу, в частині очікуваної вартості, в частині умов, яким чином це буде робитися, в частині технічного завдання, що має робитися, ну, вона є офіційна і вона є відкрита. Тому, коли, для прикладу, говорять про те, а чому у нас порядка 5 підрядників працюють по всій області. Це питання не до нас, це питання до безпосередньо технічних завдань, до того, яким чином оформлені документи, до того, яким чином робляться ремонти. Умовно, в складовій частині закупівель є, для прикладу, питання відгуків стосовно проведених робіт. Очевидно, ми їх не формуємо. Якщо вони є, це відповідні бали. Якщо їх немає, це так само відповідні бали. Тому я закликаю всіх вникнути в процедуру безпосередньо публічних закупівель. Так? І якщо є чіткі порушення, про які ми можемо говорити, абсолютно в відкритому форматі, навіть в прямому ефірі ці речі озвучувати. Бо я наголошую, у нас безпосередньо закупівлі проводяться не зараз перший раз. Вони мають відповідну історію відносин. І ця історія відносин, вона абсолютно прозора. І повірте мені, якби там були ті порушення, про які ми говоримо, то чи антимонопольний комітет як суб'єкт розгляду тих чи інших звернень, чи правоохоронні органи, чи судові органи, на ці речі би вже давним-давно зреагували. Ну, я можу точно сказати, що такі речі вже відбувалися. Це було, ну, за моєю скаргою в тому самому числі, це було порядку нагріли, перепрошую, що так говорю в ефірі, 100 мільйонів, але це було, і після того, тобто, пару керівників таки полетіли з своїх посад. І були, ну, тобто, є речі, якими займаються правоохоронні органи, і досі займаються. Я думаю, що але результат нас буде за будь-яких. Дві хвилини до закінчення, тобто, ми ще не поговорили про маршрутки. Так. Що буде відбуватися взагалі, знаєте, з маршрутками, тому що, ну, це рано вже. В маршруток, до речі, так, щоб ви розуміли, максимальна кількість скарг і звернень до нас на гарячу лінію, це стосовно маршрутів. Тому в чому є проблема? Перший фундамент всіх проблем – це відсутність належного обліку. Тому дякую голові Львівської обласної державної адміністрації, який підтримав ідею впровадження належної диспетчеризації всього процесу, який підтримав питання про впровадження можливого електронного квитка. Так, це є проєкт умовно там на півроку. Але якщо, не якщо, а коли він зреалізується належним чином, то у нас буде облік, який сформує початок вирішення всіх проблем. Отже, резюмуємо про те, що електронний квиток буде введений на території області по маршрутках? Ми починаємо роботу по введенню електронного квитка на території Львівської області. Час реалізації, на вашу думку, цього проєкту? За ідеальних умов, це орієнтовно півроку, тобто це є літо 2020 року. Яким знову чином таки, буде відбуватися цей процес? Тобто це буде, знову ж таки, тендерне оголошення, тендерна процедура? Звичайно, тобто максимально прозора ситуація, максимально публічна ситуація. Перший крок – це є умови диспетчеризації і належності відповідного сигналу, щоб воно, щоб безпосередньо ми розуміли, де маршрутки, як і що вони їздять. І потім це вже другий крок формування технічних завдань на самостійну валідацію, на оформлення квитка, на оформлення соціальної картки, прийняття рішень відповідними органами місцевого самоврядування. Бо цей проєкт, він не залежить виключно від волі Львівської обласної державної адміністрації. Цей проєкт залежить від волі всіх органів влади, в тому числі органів місцевого самоврядування. Бо, для прикладу, для прийняття відповідного рішення по соціальній карті має бути рішення обласної ради чи рішення відповідних місцевих рад. Для прикладу, питання пільгового перевезення пасажирів є кричущим.
є кричущі, в нас дуже обмежений ефір, і ми мусимо його завершувати. Я думаю, що ми ще будемо мати нагоду про це поговорити і будемо запрошувати до нас на ТРК «Перший Західний». До зустрічі.